Єдині новини тривають. Для вас працюють команди «Фактів», «ICTV» та «Вікон СТБ». Ситуація на фронті непроста. За попередню добу на Донбасі українські армійці відбили 15 атак ворога. Російські окупанти намагаються тут наступати, щоб встановити повний контроль над Донецькою та Луганською областями і отримати сухопутний коридор із Кримом. Також загарбники готують диверсії на хімічних об'єктах, щоб звинуватити потім українську армію. На Східному фронті не стихає ворожа артилерія. На Ізюмському напрямку противник поповнив запаси пального, боєприпасів та матеріально-технічних засобів. На Луганщині противник продовжує підготовку до наступальних дій у напрямках населених пунктів Лиман і Сєвєродонецьк. На Приморському напрямку корабельні сили ворога завдають ракетних ударів, щоб підтримати підрозділи. З боку Волині ситуація стабільна. Підрозділи по той бік прикривають білоруський кордон та наступальних сил тут немає. Одна людина загинула і п'ятеро поранені. Такі наслідки обстрілів Одещини. Учора Росія фактично весь день накривала місто крилатими ракетами. Всі вони падали на мирні квартали. Зруйновано базу відпочинку та продовольчий склад. Уночі знову був удар по місту. Рятувальники ліквідовували пожежу до ранку. Ворог розтрощив ТРЦ. Водночас сьогодні в Одесі завершилася тривала комендантська година. ВОВА уже заявили, завдяки їй вдалося уникнути масових провокацій. Збройні сили України на Харківщині женуть ворога до російського кордону. Українські військові звільнили від окупантів іще 4 населені пункти – Верхній Салтів, Замуйлівку, Байрак, Рубіжне – повідомили в 227-му батальйоні територіальної оборони. Чимало загарбників вбито. А під час звільнення циркунів українські захисники взяли в полон понад 20 окупантів. Військові Російської Федерації з першого дня повномасштабного вторгнення увійшли у село і гатили звідти по житлових кварталах Харкова. А втікаючи, замінували територію. Напередодні знайдено тіла двох жінок, які підірвались у циркунах на мінах. Тож начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов не радить жителям повертатися додому одразу після звільнення рідного населеного пункту, а дочекатися повного розмінування. На заводі «Азовсталі» у Маріуполі досі перебуває понад 100 мирних людей. Про це розповів голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко в ефірі телемарафону. Загалом у Маріуполі, за його словами, лишається близько 100 тисяч жителів. Росіяни без перестанку б'ють по «Азовсталі» з авіації та артилерії. Затишшя настає лише, коли відбувається евакуація цивільних. У Росії проблеми із високоточними боєприпасами, заявили в американському Міноборони. Через санкції Кремлю складно поповнити запаси. Особливо, якщо йдеться про електронні компоненти. Схожу інформацію напередодні повідомляла британська розвідка. Вичерпавши високоточні боєприпаси, Кремль використовує застарілі. Вони менш точні і їх простіше перехоплювати. Британська розвідка порахувала, ворог уже випустив по Україні понад 2000 ракет. Це більша частина того, що в Росії було. Але за даними нашого Міноборони, вона ще має змогу виробляти нові ракети, оскільки закупила їхні компоненти до запровадження санкцій. Байден підписав закон про ленд-ліз для України. Закон має прискорити передачу військової допомоги, прибравши бюрократичну тяганину. Нагадаю, ленд-ліз запровадили у березні 1941 року. Він діяв до закінчення Другої світової війни. Тоді США надавали зброю, нафту і продовольчі товари СРСР, Великій Британії, Франції. Нині Вашингтон максимально сконцентрований на підтримці України, наголошують у США. Зокрема, спікерка Білого Дому Джен Псакі зазначила, що неочікуваний візит Джил Байден в Ужгород у День матері показав глибоку повагу до українського народу і готовність допомагати протистояти у війні, розв'язаній Росією. Для Джил Байден було важливо показати українцям, що серця американського народу з мамами України. Перша леді вважала за необхідно висловити підтримку візитом. Вона бачила жахи і жорстокість, які пережили люди, яких вона зустріла. І це залишило багато вражень, про які Джил Байден згодом розповіла українському президенту особисто. Із початку війни окупанти вивезли з окупованих територій майже півмільйона тонн зерна. Про це повідомляє міністр аграрної політики України Микола Сольський. Причому контролюють грабунок люди, наближені до Кремля. Зерно везуть до Криму, а звідти до Росії. Все це фіксують і передають дані в прокуратуру. Зі свого боку МЗС України докладає всіх зусиль, щоб за допомогою міжнародних партнерів вивезене збіжжя конфіскували.
Через повномасштабну війну, яку розв'язала Росія, та блокування наших морських портів, світ уже на межі дефіциту харчів. І це мають розуміти усі, впевнений президент України. Володимир Зеленський закликав посилювати тиск на Російську Федерацію, адже наслідки війни незабаром відчуватимуть на усіх континентах. Без нашого аграрного експорту десятки країн в різних регіонах світу вже зараз опинились на межі дефіциту продовольства. А з часом ситуація може стати відверто страшною. І це прямий наслідок російської агресії, який можна подолати тільки спільно усім європейцям, усьому вільному світу. Можна подолати через тиск на Росію, через дієве примушування Росії до того, щоб вона зупинила цю ганебну війну. Вона ще має сили взяти в руки автомат і показати російським окупантам, що таке чесна битва. Легендарна розвідниця з Вінниці Ольга Твердохлібова вже вдруге за своє життя проходить війну. Жінці 98 років. На Другу світову пішла практично з випускного. Була розвідницею, працювала у тилу ворога. Зустріла перемогу біля Бранденбурзьких воріт. Ховала однополчан, друзів, але таких звірств, які чинять окупанти в Україні, не бачила навіть від німецьких загарбників. З гордістю одягає китель, який рясніє орденами та медалями. Легендарна розвідниця з Вінниці Ольга Твердохлібова заслужила в боях і за складні завдання кожну свою нагороду в Другій світовій. Одну навіть має посмертно. Після вибуху снаряда в Польщі її помилково похоронили. Але жінка вижила і зустріла перемогу в Німеччині. Тепер їй 98. І навіть не могла подумати, що діти та внуки тих, із ким воювала проти спільного ворога, підуть нині війною на Україну. Они больные и они зомбированы. Немцы так не разрушали, сколько они разрушили наших городов, наших сел, наших людей убивают. Они воюют с мирным населением, насилуют детей. Это редко было, чтобы немцы насиловали детей. Ольга Іванівна пішла на війну після військової школи, працювала в польському підпіллі. Пригадує випадки, коли на вулиці німці пригощали чимось смачним. Навіть з нею таке було. Та нинішні загарбники геть втратили людське обличчя. Ми знали, що ми воюємо с фашистами, что нам, что мы, у нас совсем другая идеология, мы воюем с фашистами, а теперь я не знаю с кем, шакалом этим бешеным воюем, а эти видите, что делают, связывают руки и стреляют, но это ж даже фашисты не делали это. Ветеран Другої світової була на парадах у Москві. Зустрічалась тоді ще з прем'єром Путіним і намагалась достукатись уже як до президента. Але переконана, він гірший за Гітлера, бо не шкодує ні свій, ні наш народ. От він говорив, а очі у нього були хищні. Ну, він не чоловік. Разом вбиває не тільки солдат проти солдата, а дітей. Маріуполь знесли з лиця землі. Діти там води не мали, вже не говоря ні чому. Ну як же можна о ньому говорити, як о чоловіку? Та попри всі жахіття, які нині переживають українці, жінка переконана. Наша держава вистоїть і переможе. Бо знає, і тоді в Другу світову найкраще воювали саме солдати з України. Українці взагалі смілий народ. Всю життя приходилось воювати, всю життя. От, смотрите, мій отець, він воював і на гражданській війні, і на отечественній. Я і брат-льотчик на отечественній. Покоління моїх внуків, моїх синовей воювали в Афгані. Внуки мої воюють зараз. Слушайте, ні одного покоління не було, щоб було спокійно. В крові у нас защита своєї республіки. Понад 70 років тому, коли ще горіли українські, білоруські, польські міста, знала, що вже навесні переможуть ворога. Ольга Іванівна щиро вірить, що і наша перемога буде дуже скоро. Літом вже будемо урожай збирати на мирному полі. Точно. А я це чувствую. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. АСТВ. Єдині новини. 3,5 мільярди гривень за тиждень. Український малий і середній бізнес оговтується і активно бере державні пільгові кредити на відновлення своєї роботи. Про це заявили у Міністерстві фінансів. За останній тиждень уряд за програмою 5-7-9 видав майже 1000 позик. Під час війни держава переглянула умови цієї програми. Доки триває воєнний стан, підприємці можуть узяти 60 мільйонів гривень під 0%. А після завершення війни сплачувати лише 5%. Найактивніше гроші позичають на розвиток фермерського господарства, а також для рефінансування попередніх кредитів. Айтівці з України та США продали NFT на понад 3 мільйони гривень. Гроші задонатили українській армії. На аукціон виставили електронні картинки на тему війни в Україні.
NFT із джавелінами та приводом Києва купували користувачі по всьому світу. За 3 доби вдалося зібрати 115 тисяч доларів. Продавці домовились, усе до копійки перекажуть на благодійний електронний гаманець, оприлюднений Міністерством цифрової трансформації. Одну із 6 електронних картинок створила команда з Харкова. Там зображена людина, яка відчуває спустошеність через війну. Художники були вимушені евакуюватися з Харкова через постійні обстріли, мешкають в орендованому будинку. На цій картинці зображений чоловік без стриження. Оригінальна робота Сергія Шауліса, харківського скульптора. Ця спустошеність, вона може бути наповнена надією на порятунок. І цю надію нам дають наші доблесні воїни. NFT – це новий тренд серед інтернет-користувачів. Дизайнери створюють картинки, фото або відео, які продають за криптовалюту. Картинки і можуть стати гарною інвестицією. Деякі NFT коштують мільйони доларів. Команда IT-фахівців уже працює над новим благодійним проєктом, який мають невдовзі запустити. Зараз ми починаємо працювати вже навіть в процесі над наступним дропом під цим же брендом «Stand with Ukraine Community». І ми плануємо, щоб він був присвячений Маріуполю. Нині вони приймають вимушених переселенців із фактично зруйнованих міст, а ще понад 2 місяці тому тут тренувалися всі охочі. Це ще одна історія дніпровського бізнесу, який поставив справу на паузу та перепрофілювався. Один із фітнес-центрів перетворили на шелтер. Одночасно тут можуть надати прихисток для 150 вимушених переселенців. Для них позмінно працюють волонтери. Тут займаються із дітьми, а для домашніх улюбленців переобладнали басейн. Уже понад 2 місяці у цих приміщеннях не тренуються спортсмени. Тут не чути музики та брязкання заліза. Замість матів – спальні місця, а замість інвентарю – гуманітарка. Нині на 3 поверхах одного із дніпровських фітнес-центрів щодень розміщують тих, хто покинув свої домівки під шквалом ворожих обстрілів. Люди буквально за пару днів, вони просто приходять в себе. И уже начинают улыбаться и радоваться жизни. Психологи работают с детками почти каждый день, рисуют, проводят какие-то игры. Одночасно тут можуть прийняти 150 людей. Для них створили належні умови. Прихисток у центрі знайшов і Роман з родиною. Чоловік згадує, як їм вдалося вирватися із напівзруйнованого Харкова. Ми уїжджали, коли почалися сильні обстріли і бомбіжки. Рядом з нашим, недалеко від нашого дому, розбомбили завод. Ну, це було дуже, як ви слышно, там дом практично підпригнув. І ми зрозуміли, що, ну, тим більше, що дитина, що треба уїжджати. Та навіть за таких умов люди не залишили домашніх улюбленців. Новий дім ось у цьому колишньому басейні знайшов і кіт. Тут для чотирилапих обладнали окрему зону. Ті люди, які переїжджають з домашніми животами, залишають їх там. Котикам нормально. Всі условия теж. Прийняли нас отлично, я навіть не ожидав. Тобто і условия, ну, ми живемо в спортзалі, ну, условия нормальні, як санітарні норми, все, і, ну, питання взагалі отлично. Окрему увагу приділяють дітям, і з ними працюють майже цілодобово, аби відволікти від жахіть війни. Час проживання тут не обмежений. Для вимушених переселенців позмінно працюють волонтери. Вони двічі на день готують гарячі обіди. Наша задача – поддержать людей и дать почувствовать им какую-то вот эту кроху тепла и уюта, как дома. Сколько понадобится времени, столько мы и будем помогать для того, чтобы люди не чувствовали себя брошенными и ненужными. За час війни тут прийняли кілька тисяч вимушених переселенців. Самотужки небайдужі створюють для них комфортну атмосферу. Працювати в такому режимі збираються аж до перемоги. Христина Ванглеуска, Денис Сінегін. Факти. ICTV. Єдині новини. 500 кущів троянд передали Ужгороду із донецького міста Покровськ. Це подяка закарпатцям за прихисток їхніх жителів. Адже із Покровська від війни сюди втекло чимало людей. Саджанці переслала Ужгороду міська рада Покровська. Їх доставили одним із евакуаційних потягів. Квіти різних сортів, мініатюрна бордюрна троянда, червона та з жовтою та з білою підкладкою, а також жовта. 300 кущів прикрашатимуть центр Ужгорода. Вони ростимуть посеред великого транспортного кола на площі Богдана Хмельницького. Поруч із тюльпанами, які вже тут квітнуть. Закарпатців подарунок із Покровська розчулив.
З перших днів збройної агресії Російської Федерації місто Ужгород приймає вимушених переселенців. Як знак вдячності міська рада міста Покровськ виділила нам троянди. Ми їх з радістю прийняли. Ми будемо тепер згадувати, що це саме був подарунок з міста Покровська.